Відтепер у Херсоні тролейбуси працюватимуть на маршруті до 23-ї години. Відповідне розпорядження було підписано 16 березня міським головою Ігорем Колихаєвим та стало першим етапом програми з реалізації вечірнього громадського транспорту. Як буде здійснюватися послуга, чи вплине це на тариф та на яких маршрутах вже діє нововведення? Деталі нашій знімальній групі розповідає радник міського голови Юрій Стельмашенко. Проблема наболевшая для всех херсонцев, и в любом случае она много раз поднималась. Все прошлые каденции, созывы. Поставлена задача Игорем Викторовичем Колыхаевым, городским главой, по поводу возобновления, с одной стороны, да, то есть и с другой стороны, запуска новых вечерних перевозок. Начали мы работу непосредственно с коммунального транспорта, с силами Херсона Электротранса. Пан Юрий розповідає, з графіком додаткових вечірніх рейсів можна буде ознайомитися на зупинках громадського транспорту. Наразі в такому режимі тролейбуси працюють на 4 маршрутах. Ми маємо 2 дополнительних рейси з 21 до 23 по 1, 3 і 12 маршруту. З сьогоднішнього дня додаємо ще 9 маршрут і розглядаємо варіант 8 маршрута. Я думаю, що ми вийдемо, звісно, на всі маршрути, але це буде залежати ще від ряду причин об'єктивних, в тому числі, тому що всі прекрасно розуміють, що таке кадровий голод, нехватка водителів, да, там, і ми повинні розуміти, що це підприємство працює во вторую зміну. Нам треба залишати дежурну зміну механіків, дежурного врача на підприємстві, чоловіка, який працює на тягачі, водителя. Тобто ці всі моменти зараз в процесі роботи. Поки цей процес триває, водії тролейбусів будуть отримувати надбавку за додаткові години роботи. Проте на вартість проїзду це не вплине. Ми возимо по 2,50 комунальним транспортом, і на даний момент питання, в тому числі вечірнього тарифу, не розглядався, тому що він має пройти определені регуляторні процедури. Тобто ми маємо його винести на ісполком і утвердити. Зазначимо, що проєкт наразі є пілотним, а його подальше впровадження залежатиме від херсонців, адже протягом визначеного терміну міська влада здійснюватиме моніторинг попиту послуги серед городян. Это в любом случае будет подсчет на протяжении, допустим, месяца. Да, мы считаем количество людей, которым мы оказали услуги. Считаем затраты на эту оказанную услугу, которую понес бюджет. И мы спрашиваем у громады города о том, что вот, уважаемые коллеги, уважаемые жители, мы потратили на это N количество денег, перевезли за это там определенное количество пассажиров. Если вам эта услуга действительно нужна, вы готовы ей пользоваться, и это такая острая необходимость, мы эту услугу оставляем. Если там громада говорит, нет, это сильно большие затраты для той оказанной услуги, мы хотим это перенаправить куда-то. Тоже понятная позиция, мы там пересмотрели график или там убрали какой-то маршрут, то есть это процесс диалога. Також, за словами Юрія Стельмашенка, вже ведеться діалог з приватними перевізниками, аби у вечірній час люди могли користуватися і маршрутками. Сейчас идет договорная работа непосредственно с перевозчиками. Сейчас в процессе диалога мы рассматриваем вариант возможного возвращения вечернего тарифа, так называемого, который будет работать с 21, или каких-то других любых возможностей компенсировать экономически невыгодные вечерние перевозки. Я думаю, что это будет в обозримом будущем и на приемлемых для всех условиях, чтобы действительно это было качественно, комфортно и для всех удобно. И це ще не всі зміни, наголошує Юрій Стельмашенко. Для забезпечення комфортного та якісного перевезення пасажирів необхідно збільшити кількість міських маршрутів, організувати роботу водіїв та скоординувати графік руху громадського транспорту. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».